Інформаційний день триває на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. І зараз ми будемо говорити про тих людей, які рятують тварин. Тварини не можуть попросити про допомогу, але є небайдужі, є волонтери, які самі приходять їм на поміч, рятують їх життя, лікують їх. І з нами на відеозв'язку такий волонтер, така людина – це Ігор Сайко. Пане Ігоре, я вас вітаю, доброго дня. Доброго дня. Пане Ігоре, мені здається, що це просто нескінченна місія, так, рятувати тварин. Тому що поки ти рятуєш одного бездомного, там чи песика, чи кішку, люди викидають на вулиці безсердечно три нових. І як взагалі вам вдається в таких умовах проводити таку велику благородну справу? На жаль, ви абсолютно праві. Робота безкінечна. Тому що справді, коли підбираєш одного і бачиш, що ще викинули п'ять, розумієш, що це сізіфів труд. Весь час одно і те саме робити, але з одної сторони, а з другої сторони, ну все одно ти їх не залишиш там, що вмирають всі, то хай вмирає ще то одне. Тому я просто береш, робиш те, що можеш, кого побачив, кого знайшов, того і рятуєш якось так. Але, на жаль, поки не зміняться люди, поки не зміниться законодавство, це безконечний процес справді. Ви згадали за законодавство, можемо продовжити цю тему. В чому тут є проблема? Чи закон України ніяк не регулює захист тварин? Чи в нас, можливо, і нема такого закону? Закон якийсь ніби є, але ніхто не хоче на нього зважати, починаючи від поліції до судів. Дуже важко щось довести, і ну, можна сказати, що він фактично не працює. Він не, мало того, що він недосконалий, він не передбачає дуже багато якихось нюансів, але крім того, він ще й то, що є, на нього фактично ніхто не зважає. Дуже важко. Як відбувається ця місія порятунку, ця ваша щоденна місія порятунку тварин? Так? Ви просто бачите бездомну тварину, забираєте її, що далі? Колись, власне, я намагався допомагати ще комусь. Зараз у нас така група волонтерів є, у нас під опікою понад 100 тварин. Ми намагаємося не читати соціальних мереж, не дивитися, нічого не бачити. От, а підбираємо і рятуємо тільки тих, які, ну, грубо кажучи, самі просяться до рук, самі, не то, що просяться, а які потрапляються на нашому шляху. Решта всім, на жаль, ми змушені відмовляти, ми просто ні фізично, ні матеріально, ні жодним чином ніяк не даємо собі з тим ради інакше. Тобто це бачиш тварину десь, яка потребує допомоги, зупиняєшся, рятуєш її і все. Мабуть, є випадки, коли доводиться лікувати цих тварин, фактично рятувати їм життя, відвозити в ветеринарні лікарні, пізніше шукати їм новий притулок, так? Чи львів'яни погоджуються забирати до себе таких собак, котів? Як, наскільки складно вам це все робити? Насправді дуже складно. Не складно забрати тварину, не складно завести її в клініку, складніше трохи оплатити це все. Тварин, як правило, ми, вуличних тварин є дуже багато, ми їх не беремо. Собаки бігають по вулиці, бігає та й бігає. Ми беремо тільки тих, які справді вже, на жаль, потребують якоїсь допомоги, і де видно, що вона вже не виживе без людини. Складніше, так, а потім, звичайно, що після закінчення там вакцинації, лікування і так далі, насправді дуже складно підібрати достойну сім'ю, ти витягнув тварину з тамтого світу, можна сказати, і віддати її будь-як, будь-кому теж неможливо. Ми влаштовуємо там, можливо, шалені допити, шалені розпитування потенційним господарям майбутнім. Є таке з вогня в полум'я, щоб тварина не потрапила, якщо ми вже за неї взялися, ми намагаємося повністю забезпечити вже її щасливе життя до кінця. А яка доля притулків у Львові? Так? Чи, ну, ми знаємо, що є притулки у Львові для безпритульних тварин, але, мабуть, їх ресурс, ну, вичерпаний, так? Вони ж не безрозмірні, а кількість собак набагато-набагато більша. Чи взагалі допомагають львів'яни на утримання таких притулків? Притулків комунальних у Львові нема взагалі. І пояснюю, на мою думку, і не дуже треба боротися не з наслідком, а з причинами, тобто треба зробити так, щоб собак не було. Я хочу нікого не рятувати, я хочу не мати нікого, кого рятувати.
Є притулок милосердя, вщент переповнений, на жаль, і в них, от при тому, що вони кричать, що люди, ми переповнені, забагато собак, забагато всього, їм далі підкидають цуценят, їм прив'язують до дерев там собак, люди викидають. І, ну, на мою думку, зараз при діючому законодавстві, при діючому підході людей до тварин, скільки ти тих притулків не збудуй, скільки ти їх не зроби, вони заповняться через місяць, через півроку, а цуциків і собак як викидали, так і будуть викидати. Тому це подолання наслідків, але ніяк не усунення причин. Як ви гадаєте, Ігоре, чому така ситуація з бездомними тваринами в Україні? Чому таке жорстоке поводження людей до тварин в нас? Я не думаю, що це, власне, жорстоке поводження до тварин. На жаль, тварини – це дзеркало теж суспільства. От що до старших людей відношення, що до хворих, що до тварин – це просто рівень суспільства. Чим вища якась свідомість в суспільстві, тим краще відношення, тим більше люди готові комусь допомогти, з кимось поділитися і свідомо приймають якісь свої рішення. Чи, знову ж таки, стерилізація своїх тварин домашніх, абсолютно навіть корисна, я би сказав, процедура, але її чомусь ніхто не хоче робити, якісь, ну, мало хто хоче, вірніше, робити, мало хто розуміє, про що мова. І тому так от дуже важко з тим, весь час нові і нові і нові. Які такі випадки шокуючі жорстокого поводження з тваринами ви були очевидцем? І чи, власне, ну, ці люди понесли якесь покарання за свої дії, так? Тому що, ну, все ж таки мають каратися такі факти, і в нас все-таки є закон. На жаль, тих випадків, ну, то нам треба на добу, напевне, засісти, знімати передачі якісь, тому що дуже багато такого жорстокого ставлення до тварин, наруги як фізичної над твариною, так і моральної. Зараз нас отниця, ця собачка, все нормально. Зараз я прибіг з клініки і біжу зараз в клініку. 6-7-місячна малінуа собака породиста, яка постраждала внаслідок недоїдання постійного і постійних побоїв. Там пошкоджений мозочок, пошкоджений стовбур, собака осліпла, собака рухатися може погано. Зараз ми будемо дообстежуємося, будемо інтенсивно пробувати лікувати, але процеси не зворотні, тобто ми можемо тільки покращити стан. І біда в тому, що то, що я вже згадував за законодавство, що щось довести господарю, що це його вина, що це його, це фактично неможливо. У нас єдиний шлях до цього – це відповідальність, і щоб була відповідальність, потрібна реєстрація тварини, щоб ми знали, що ця собачка є там такого-то громадянина. Якщо ця собачка опиняється на вулиці чи опиняється побитою, щоб ми могли в тої людини запитатися, що відбулося, чому. А так, ну, чия це собака, невідомо. Важко знайти її власника, але ви виставляєте фотографії у соцмережах собак, яким шукаєте притулок, яких врятували, і дуже часто на цих фотографіях не тільки бездомні, дворові такі собаки, так, а породисті, дорогі. Скажіть, будь ласка, чому люди загалом так жорстоко ставляться до тварин? Навіть до тих, яких, можливо, купили, заплатили за них гроші, так, пізніше їх просто викидають на вулиці або знущаються над ними. Як можна це пояснити? Безвідповідальність у людині. Купити собаку породисту – це ще страшніше, ніж домашня, тому що породисту собаку купили, її викликали, виховали якось там з дитинства, з пеленок, так би мовити, маминих. І потім вона опиняється на вулиці, не пристосована абсолютно до вуличного життя. Дуже багато є викинутих собак. Є таке дуже страшна штука, мода на породи. Це подивляться там якийсь фільм, я не пам'ятаю назви, не згадаю. Всі хочуть хаски. Хаски, ну, це насправді там собаки, яким треба десятки кілометрів в день пробігти. Люди до того не готові. Вони купляють плюшку якусь там різнокольорову, іграшку, вірніше, з різнокольоровими очима. І не готові до того, з чим стикнуться. Собаку потрібно лікувати. Придбати собаку – це не гроші навіть. Я не кажу про тих, яких можна взяти безкоштовно, але навіть купити. Це ніщо в порівнянні з тим, що треба витратити і час, і ресурси, і гроші на цих собак пізніше.
Скільки вам довелося тварин прилаштувати, врятувати? Чи ви ведете таку статистику? І як знаходять вас люди, які хочуть забрати собак? Чи є такі, власне, добрі, так, львів'яни, які хочуть врятувати життя собаки, мають подвір'я гарне, мають будинок і можуть, дійсно забезпечити цій собаці гарне життя? Є такі люди, звичайно, що є, але насправді їх дуже мало. Дуже часто все одно в нас в суспільстві таке якесь споживацьке відношення до собаки. Мені треба там пса, щоб гавкав, мені треба пса дзвіночка, мені треба пса іграшку дитині, дитина хоче і так далі. І люди не усвідомлюють, що вони беруть. Я завжди, ви знаєте, коли мене питають, нам треба собаку на охорону, я їм кажу, купіть $100 коштує. Китайська сигналізація, яку не треба вакцинувати, не треба годувати, не треба до ветеринара возити. Вона працює, вона буде свистіти, гудіти, ну, але ніяк не собака на охорону чи не іграшка для дитини. Собака – це жива істота. Собаки насправді розумні істоти, дуже розумні. Вони, ну, чесно вам скажу, дуже багато речей, які ми, може, не знаємо, знають собаки. Собака має бути другом і членом сім'ї, правильно, а не якимось елементом, який буде задовільняти потреби свого господаря. Є в нас ще одна наша біда. Ми тягнемо з Радянського Союзу відношення до собак. Це коли собака там десь на каторзі охороняла в'язнів якихось, коли собака була інструментом, коли муштрували її, в тому числі силою, биттям, вчили, що вона має робити, і так далі. Всюди, в всіх країнах, цивілізованих країнах світу, собака – це справді член сім'ї. Ігоре, є ще така категорія собак, яких ви також рятуєте, так? Це є службові собаки, військові пси з прикордонних військ України, які відслужили певний термін служби і, на превеликий жаль, їх пізніше усипляють, правильно? Розкажіть, будь ласка, про цю ситуацію, чому так відбувається і як вдається врятувати їм життя? Це собаки не з прикордонної служби, це просто військові собаки. В нас існує така норма законодавства. Я колись піднімав сам це законодавство, читав 8 років термін служби собаки, і далі вона списується. Ніхто їх не, ну, тобто мені не відомі випадки в жодній військовій частині України. Ну, але звичайно, що я не їжджу, не цікавлюся, просто ніколи не чув про таке, щоб цих собак евтаназували. Їх, ну, довга історія теж. Їх колись тримали стільки, скільки могли. Потім чомусь держава порахувала, що це розтрата державних коштів і заставляла позбутися тих собак. Так вони і з'явилися, що їм треба після 8 років шукати нову сім'ю. Я 2 рази на рік такі відбуваються списання, так би мовити, собак. От, і 2 рази на рік я прилаштовую, шукаю нові сім'ї для таких собак, які, ну, собаки шикарні, собаки просто неймовірні. Є щасливі історії, де вони дуже гарно себе почувають в нових сім'ях, так, Ігоре? Завдяки вам. Насправді всі ці історії щасливі, нема, мені невідомо, по крайній мірі, я, напевне, знайшов сім'ю більше, ніж 60. Я теж вже збився з обліку, я його і не веду ніколи. Понад 50 таких собак поїхали в сім'ї. Кожна історія з них, я думаю, що щаслива не було. Мені невідомі якісь там невдалі прилаштування, тому що люди беруть старшу собаку з потенційним букетом хвороб якихось вікових може бути. Тобто люди готові, це інша категорія людей, які беруть тих собак. От. І, ну, багато дуже різних історій. Собаки стають перше, що на них після 8 років наступає в них, це в них наступає дитинство. Вони починають гратися з м'ячиками, іграшками, дітьми. Такі, ну, няшечки стають, 8-річна собака. Вчена, розумна, яка, ну, напевне, там при потребі буде захищати себе, господаря, до останнього, але вона стає неймовірним цуциком, бавиться, бігає, тішиться. Стають, приймають, навіть було таке кошачу сім'ю, кошенят хтось викинув, така військова собака тих кошенят.
Абсолютно випадково ми так нарвалися якось на тих кошенят. Вона їх взагалі прийняла як своїх дітей. Вони її чомусь прийняли як маму свою, і так вони собі і жили, і виховувалися. Було таке, що собака поїхала в сім'ю, прожила там місяць, і це осібняк біля Львова. І злодії залізли на територію. Собака загнала злодіїв на дерево. Зима була. Собака загнала злодіїв на дерево, і вони там сиділи до вечора. Вона їх не відпускала, поки не прийшли господарі. Ну, історій насправді дуже багато різних. Це справді як кадри з серіалу, так? Якогось фільму про тварин. Фантастичні історії. Скільки ви сьогодні маєте тварин особисто в себе вдома? І як, куди львів'яни можуть звернутися? Як можуть вас знайти, якщо хочуть забрати до себе тваринку? Загальну кількість цих собак, які зараз у нас є під опікою, я можу сказати тільки орієнтовно, тому що я боюся їх рахувати, тому що дуже страшна цифра вийде. Так, по відчуттях, це більше 100 собак, тільки тих, які зараз чекають сім'ї десь на перетримках якихось вдома в нас. І різні, старі, від цуциків там місячних якихось, яких ми зараз відкапуємо, відходжуємо, тому що хворі були. Оксана виходжує їх, от, і до стареньких, 12-річних, які вже ледве так ходять, але теж повикидали в Карпатах, Карпати мисливську собаку вивіз мисливець, зимою в гори в сніг викинули, все, собака ледве, ну, тобто вона ходити вже не могла. Зараз вона в нас, так він віджив потрошки, все, але теж вони шукають, таких кілька є, яким по 10-12 років. Як можна знайти вас, так, якщо люди хочуть взяти собі собаку? Як можна з вами сконтактувати? Тільки насамперед через соціальні мережі. Ігор Сайко мене звати, є ще сторінка Оксана Давидяк. І ніяк нам руки не доходять, нас лапопоміч буде ще сторінка. Вона вже існує рік, але ми просто не встигаємо вести цю сторінку. Так, от сів десь вночі, щось написав на своїй сторінці про когось, про якихось собак. І все, на жаль. Сайт нам теж робить одна фірма, айтішна львівська, робить безкоштовно. Теж маю надію, що через місяць-другий ми запустимо його в роботу. Ігоре, очевидно, ви потребуєте коштів, так? Тому що таку кількість собак треба нагодувати, полікувати, забезпечити всім необхідним. Як можна вам допомогти? Які потреби маєте? У нас традиційні потреби завжди – це корм собачий середньої якості, пеленки, вакцини. І в нас на сторінках є номери рахунків власне громадської організації. І деколи ми, на жаль, змушені давати свої карточки приватні і використовувати їх, тому що є дуже багато от перетримки, беруть собаку на отримання, якісь, ну, треба їм дати гроші. Це насправді кусок роботи якийсь. Тобто там просто ми даємо людям, платимо за те, що вони тримають цих собак. Навіть так. Ну, на жаль чи на щастя, тому що по-іншому в тих собак взагалі би не було шансів. Я розкажу, що в мене теж була собака з вулиці, і ми взяли її на перетримку, і ми не хотіли вже з нею розставатися, і це було прекрасних 8 років любові. Так? Була німецька вівчарка, яку теж викинули на вулицю, і тому я можу тільки закликати львів'ян забирати собак, забирати тварин. Це прекрасні друзі, це надзвичайно вірні і надійні такі супутники життя для людини. Але справді мусить бути культура відношення до тварини як до друга, як до супутника, а не як до якогось предмета, який має просто виконати забаганки господаря. Ігоре, я вам дуже дякую за вашу велику роботу, за те, що вийшли з нами на відеозв'язок, що поділилися з нами цими історіями. Ну, бачите, в інших країнах собакам ставлять пам'ятники, так? Ми знаємо відомий пам'ятник Хатіко, собаці, яка чекала вірно свого господаря, а в Україні катастрофічна ситуація з тваринами, тому що люди є жорстокі, викидають тварин, калічать тварин, і це говорить про дуже слабеньку якість нашого суспільства, але завдяки вам, можливо, це вдасться переламати, і ми будемо змінюватися. Ще раз вам дякую. Ігор Сайко, волонтер, був з нами на відеозв'язку. Це інформаційний день на 5 каналі, і в студії працює Ярина Матвіїв.